За володіння 62 мільйонами гривень НАБУ повідомило про підозру у привласненні державними коштами голові Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України, його заступнику та іншим службовим особам. У вчиненні злочинів підозрюються члени організованої групи загалом у складі до 6 осіб. Дії цих людей кваліфіковані за ознаками злочину, передбаченого статтею про привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Зокрема, йдеться про голову Держспецзв'язку Юрія Щиголя та його заступника з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації Віктора Жору. Їх обох сьогодні ж звільнили з посад. Також про підозру повідомили колишньому керівнику державного підприємства «Українські спеціальні системи» Артуру Вітренку та співробітнику цього ДП, власнику групи компаній, тобто організатору схеми та його працівнику. За версією слідства, у 2020 році власник групи компаній у змові з керівництвом Держспецзв'язку розробили схему заволодіння бюджетними коштами, виділеними на закупівлю обладнання та програмного забезпечення. Для цього залучили дві підконтрольні компанії, а закупівлю засекретили, аби уникнути відкритих торгів та забезпечити їх перемогу. З цими компаніями підпорядковане Держспецзв'язку державне підприємство уклало договори на постачання відповідного програмного забезпечення та послуг і перерахувало у 2021 і 2022 роках кошти у сумі на понад 285 мільйонів гривень. Проте реальна вартість програмного забезпечення, яке компанії придбали, від іноземного виробника становила 223 мільйони гривень. А різницею понад 62 мільйони гривень заволоділи учасники злочину. Ці кошти вивели на рахунки підконтрольних компаній за кордон з метою легалізації та розподілення між членами організованої групи. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжного заходу. Досудове розслідування триває, додали в НАБУ.